один із найбільших заходів, який ми плануємо на сьогоднішній день культурно-мистецьких, це буде літературно-мистецьке свято в сім'ї Вольній Нові, яке розпочнеться 26 травня великим дійством на театральному майдані за участю і духових оркестрів, і хорових колективів, і відомих поетів, письменників. Серед задуманого владою до 200-ліття генія українського народу створити своєрідну карту-путівник місць, пов'язаних із Шевченком. Тернопільщина – одна з небагатьох тепер областей України, де побував і працював Тарас Григорович, і де встановлено йому чимало пам'ятників. У першу чергу це, якщо можна так сказати, провести так звану паспортизацію всіх пам'ятних місць, пам'ятних знаків, пам'ятників, місць перебування Шевченка на теренах Тернопільщини, створити своєрідну мапу, щоб вона була видна наочно, випустити. І нинішнє покоління українців і тернополян, за задумом обласної влади, матиме шанс внести свій вклад у монументальне вшанування великого Кобзаря до його 200-ліття. Управління культури також, дивлячись у наступний 2014 рік, має намір оголосити конкурс на створення проєкту на встановлення пам'ятного знака до 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми плануємо його встановити у Тернополі. Я думаю, що і скульптори, і художники, і архітектори візьмуть активну участь у цьому заході, і ми будемо мати таку нагоду теж прилучитися до увічнення пам'яті Тараса Григоровича Шевченка.